І стрічні доли. Стрічні доли. А зараз і пченцю буває з усіди. Хоч ти струя дримала? Не сім'я впадла, бро. На його? На. Мене було зіграти. Утре. Так, і бога ту, вулиця на піка, стрічні. Я вийшов. На мене серці, бо... А не, зараз покажи, як у маймо на свечет, айде. Ай, годимо, ай, покажи, само да видим. Ай, да снимемо. Айде, гледай се, айде. Первое. Ай, понял. Идешь само едно, айде. А можешь навиять? Навиять можешь и года, айде. Ha, ha, ha.